Тернопільська майстриня Галина Переймибіда вишиває на рушнику ромб. Жінка розповідає, такий орнамент поширений на Тернопільщині. Працюють з червоними та чорними нитками. Ромб означає дім. Це чотири сторони, чотири кути. Це основа дому. Чорний колір – це земля, риля. Це все, що притаманно нашій Україні, чим Україна багата. Ну і червоний. Ви самі знаєте, що червоний – це енергетика, любов, життя. Вишиватимуть рушник майстрині щодня, розповіла вишивальниця Тетяна Охрицька. За її словами, завершити планують до кінця місяця. Кожна візьме додому, зробить якийсь певний об'єм роботи, який вона може зробити протягом кількох днів і просто передасть іншій майстрині, яка буде робити це далі. Вишивати рушник майстрині почали у краєзнавчому музеї. Подивитись, як вони це роблять, сюди приїхали учні Кам'янківської школи під Волочиської громади. Тут так красиво і дуже добре. Наша екскурсія з дітками принесе величезні плоди, які потім ми відтворимо у наших узорах, у наших маленьких рушничках. Рушник з Тернопільщини передадуть до Києва. Там його об'єднають з рушниками інших областей, розповідає співорганізатор акції Володимир Сушко. За його словами, всеукраїнський рушник буде завдовжки 43 метри. До нас звернулася асоціація земляцтва «Буковина» і долучитися до всеукраїнської акції вишиття рушника єдності. В рамках святкування 30-річчя незалежності України ми поспілкувалися з нашими майстринями Тернопільщини, вибрали орнамент. Буковина вислала нам тканину, тому що там все чітко розграфлено, має певні розміри. От такі рушники будуть вишивати всі області. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.